Так, зараз виглядає водосховище Первомайської ГЕС. А так воно виглядало наприкінці вересня. Зниження рівня води в Первомайському водосховищі нижче максимально допустимих позначок призвело до збитків водним біологічним ресурсам річки та масової загибелі червонокнижних видів риб. Директор товариства з обмеженою відповідальністю МЗА Георгій Кузьменко говорить, перед ремонтом все узгодили з водними структурами та місцевою владою і водоканалом. Рівень води був у нормі на початок робіт. Це входило в загальний план робіт, замінити також дерев'яну надбудову, греблі на Первомайській ГЕС, у зв'язку з тим, що вона вже використовувалась багато років. Не зменшували рівень води до дозволеної позначки 62 на 46 метрів по Балтійській системі, а працювали на 62,56, тобто на 10 сантиметрів вище. Погодні умови дозволяли це. Тиждень працювали без зауважень. 26 вересня помітили зменшення рівня води, а в ніч з 27 на 28 вересня він опустився на метр. Я замовив відразу довідку по гідропостам, які знаходяться вище по течії від Первомайського гідровузла і нижче по течії, де впадає в річку Південний Буг Синюха. В цій довідці я побачив, що з 26 вересня значно знизились витрати на вході в Первомайське водосховище. Начальниця відділу техногенно-екологічної безпеки басейнового управління водних ресурсів Південного Бугу, що у Вінниці, Лариса Кошова, говорить, не припиняли попуски води вище Первомайської ГЕС. Гайворон працював, да, трошечки менші були витрати, тому що дуже низька водність, але поступала вода. Але раптово там за сутки пішло 1,5 мільйона води. Був відповідний акт обстеження, да? І ми написали, не заперечуємо, ну це не погоджувальний лист, тому що ми, згідно положення про басейнове управління, ми не надаємо погоджувальних документів. Ми написали, не заперечуємо, але необхідно узгодити дане пониження з Первомайським водоканалом. Директор комунального підприємства «Первомайський міський водоканал» Дмитро Малішевський говорить, директор ТОВ «М» за всі дії щодо ремонту погоджував лише у телефонному режимі, документально це не затверджено. Я не відмовляюся, я говорю, що він мені телефонував, що вони будуть працювати, питав наші мітки, як, що має бути. Я йому сказав, що наші мітки, нашого водозабору повинні бути такі, такі, такі. Нижче ми остановимося, слідіть за мітками. І кожен день йому казав, рівень води у нас такий, рівень води у нас такий. Але як вони випустили воду, ну це вони тільки будуть відповідати. Начальник відділу техногенно-екологічної безпеки регіонального офісу водних ресурсів у Миколаївській області Руслан Туз говорить, причина різкого зниження води у Первомайському водосховищі, що потягнуло за собою мор риби, це низька водність басейну Південного Бугу та незадовільний стан споруд ГЕС. Підприємство отримувало скарги щодо останнього факту. Проблема обміління річки Південний Буг має декілька обставин. Перша обставина – це незадовільний стан водоскидної споруди, яка знаходиться на лівому березі Первомайського водосховища. Регіональним офісом неодноразово направлялися листи згідно актів обстеження про необхідність привести в технічно справний стан. 29 вересня інспектори управління Державного агентства рибного господарства в Миколаївській області зафіксували знищення червонокнижної риби на понад 17 мільйонів гривень. Все через осушення ділянки річки Південний Буг від села Кінецьпіль Первомайського району до Б'єфу Первомайської ГЕС. Тоді склали протокол на правопорушення, що передбачено статтею 90 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі від коментарів відмовляються, бо триває слідство. 23 жовтня завершилася 10-денна перевірка на Первомайський ГЕС Державною екоінспекцією. Результати повідомляти відмовляються. Директор ТОВ МЗА Георгій Кузьменко говорить, нарікань не виявлено. Крім того, причина обміління річки не в ушкодженнях на греблі. Складений акт від 3.09 про обстеження стану гідротехнічних споруд Первомайський ГЕС. Комісійно. В комісію входили також працівники регіонального офісу водних ресурсів. І по висновкам цього акту можна просто їх процитувати. В цілому гідротехнічні споруди знаходяться в задовільному стані. Первомайським гідровузлом здійснюється забезпечення екологічних витрат відповідно режиму роботи водосховищ, водогосподарських систем, басейні річки Південний Буг в умовах низької водності 2020 року. Георгій Кузьменко звертався до басейнового управління після різкого зниження води щодо того, що готові приймати попуски, не завершуючи ремонтні роботи.
Вони перестали контролювати режим роботи річки Південний Буг в межах ділянки від Гайванського водосховища до Первомайського водосховища. Повинна, згідно цього режиму роботи, надходити в Первомайське водосховище не менше, ніж 6,5 кубів в секунду води. А згідно їх рішення, як наслідок їх рішення, з 26.09 витрати знизилися до 4 кубів, до 3,9 кубів відповідно 28-го, 27-го 3,9 також було, 29-го 4,1 куба, 30-го 4,1. Тобто зменшення витрат призвело фізично до міління річки. Відомо, що за цим фактом відкрите кримінальне провадження. Ми відправили запит до головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Чекаємо відповіді щодо ходу слідства. Тетяна Макушева, Юрій Руденко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.